підняв би, так вже ж не прийняв. Сюди прибув я до вас на зустріч. Я думаю, люди потихеньку підходять, а хто думав, той вже прийшов. Я пропоную, поки не всі помазали, розпочати. Нема заперечень? До відома до того, що перш за все хочу вас попередити і вам попрохати. Я не приїхав з вами споритись, лаятись, щось доказувати і переконувати. Я приїхав до вас, приїхав розказати те саме положення, це буде говорити ситуація, яка в нас утворилася. Ми планували прокласти, завершити дорогу від каналу до поста ГАІ. Для цього у нас заключили договір із агентством місцевих доріг, де через державу, через область, через обласну адміністрацію виділяється майже 5 мільйонів, 4 мільйона 900 тисяч. Згідно цього договору ми так само планували із своїх коштів, додаємо так, ми домовились додати також 5 мільйонів. І тобто на 10 мільйонів ми повинні побудувати доріг сьогодні по громаді, в цьому році. Так ми працювали в минулому році, тільки цифра була 3900, потім ми ще мільйон додали. Ну, в принципі, на 10 мільйонів ми тільки поремонтували доріг по усій громаді. Планували так і себе, і в цьому році. Крім того, ми планували, і будемо говорити, розсилали там, будемо говорити, запити, прохання, все зустрічалися з депутатами, як одобрили з ними, і з депутатами, народними депутатами. Ми зустрічалися і, в принципі, є підстави вважати, що нам виділять кошти, допоможуть будувати і водопровід, ремонтувати скважини. Всього по району катастрофічна ситуація з водою, не тільки в Одні-Сухинівці. На цей рік ми запланували, ми лише прохаємо виділити кошти, прохаємо тут і плануємо. Звичайно, всі 19, які ми запланували, ми не зможемо за цей рік, як не виділять кошти. Але Сухинівка вона стояла перед нами. Якщо хто в цьому сумнівається, думає, що приїхав, розказує оце отут через те, що приїхав, можна подивитися, воно і в пресі є, і в принципі подані документи вже, мабуть, місяці два назад залишні. Планували, поки не вийшло, будемо говорити, все пішло шкереберть. Все причина, будемо говорити, тому причина тверді побутові відходи. Я хочу звернути вашу увагу, почитайте і всі дивитеся по тому, тверді побутові відходи – це тільки у нас є. Щоб ви знали, в Кобиляцькій громаді. Більш ніде так не заполітизоване це питання, як у нас. От візьміть, почитайте інтернет, почитайте пресу, почитайте газети. Ні в одній громаді по Полтавщині, а є 61 громада, не піднімається так питання, як у нас. У нас це раніше казали, картину пам'ятаю, не знаю, хто автор, то чоловік робочий з булежиком, і булежик – це оружие пролетаріату. Так от у нас тверді побутові відходи – це оружие у нас на сьогоднішній день опозиціонерів і противників всьому. До сих пор існує полеміка, доказується, будемо говорити, подаються кримінальні справи, все по поводу тієї ділянки, яка була, яка, де ми будемо говорити, ось 4 роки возили там 50 сотих площі цієї ділянки. І є рішення суду, який відмінив наше рішення про зобов'язання водоканалу, щоб возити туди. Буду говорити, ну я називатиму сміття, бо тверді побутові відходи, не хватайтеся за слово. Я сьогодні з упевненістю кажу, відповідально кажу, що на сьогоднішній день то ділянка Кобиляцької міської ради. Ще було місто Кобиляк і Кобиляцької міської ради. На те місто ми підняли архіви до 61-го року.
підняли Васильків на те місто, возили, там було сміттєзвалище. І закрили це сміттєзвалище тоді, коли розпочали возити в Гаджу. Ми знайшли це, ми це доказательство, прийняли рішення сесії, зобов'язали виконувати і так далі, і далі. Ну, на сьогоднішній день, скажімо, є постанова суду, яка відмінила наше рішення. На сьогоднішній день багато прихильників, охотні прихильники отримали завдання, проплачені люди, які агітують за вивіз цього, буде говорити, сміття у горішній плат. Всі гадають, що от по тому, розумієте, я вам опять знову ж таке, буде говорити, ми звозили. Ми вивезли місто в три неділі не давали вивозення. Перепинали дороги, будемо говорити, дежурили круглосуточно, зразу під машину біля комунхоза, в машині спали, похолоднішало у ліцеї, у вікно дивилися, будемо говорити, не вивозили. Ну коли вже стало невмоготу, будемо говорити, не за рахунок міста, не за тут, будемо говорити, скажімо так, допомогли друзі, допомогли все, ми тільки заплатили своє, тільки виділи. Повезли туди, а потім приїхали і посчитали. На сьогоднішній день, по цінам, які відбуваються, 81 гривня куб сміття там приймають. 81 гривня. Дорога обходиться десь, будемо говорити, туди без сміття, це десь до 5 тисяч. Ходка. Ходка раз. За день вивозиться у нас, а хоч за рік я вам скажу, 60 тисяч отакого сміття. Що воно собою представляє на сьогоднішній день? 80% складу цього твердих побутових відходів – це листя, це гичка, це картоплиня, ну, буде говорити, бур'ян, все це, що буде говорити, продукти людського існування. Але ми його ж теж повинні вивозити. Люди вже привикли. Привикли люди через дорогу, через двір викинули і все. І треба хай підбирати, а вони об'язані. Ми виконуємо вивозити. Нас немає вонючих контейнерів, у нас повністю вода забезпечена, буде говорити, місто чисте, прибрано, цвіте, кому подобається, кому не подобається, хтось може заперечувати. Це справа кожного, і, як кажуть, на вкус і цвіт, товариші, ні. Тобто 80% цього сміття ніякої небезпеки, нічого не становить і не приносить людям безпеки. Це реально, це буде говорити, це рослини, продукти рослинництва. Десь буде говорити частина цієї суміші твердих побутових відходів, це у нас стройматеріали. Стройматеріали, старі дивани, шафи, будемо говорити, все те, що не нужно, викидається туди до контейнера. Ну і процентів 7-8 – це дійсно тверді побутові відходи. Ці тверді побутові відходи – це і, будемо говорити, картонна, це ящики, ті, що підприємці викидають, ті, будемо говорити, все, магазини, все це, будемо говорити, отак іде. Перш за все, у нас, будемо говорити, хто? Буде говорити, неодноразово відпроходили з Будаковим цим, проходили розмову, все зразу поставив перву біля церкви на площі, поставив перву діляночку, але вже, я скажу, в основі люди привикли, що бутилки пластмасові треба викидати в ту сітничку. Уже йде. Кожного ранку, коли приїжджаю, ну зараз буде говорити, я приїжджаю на 7 годин, а літом я стараюся ще й об'їхати ЄСД, подивитися, будемо говорити, щоб до планьорки знати ситуацію. Кожного ранку зараз біля кожної, будемо говорити, контейнера, біля кожної, будемо говорити, діляночки, люди трудяться. Уже люди розпочали перебирати і
левова доля оцих твердих побутових підходів, вона йде до Будакова. Приносять він гроші плати. Ну, два роки назад, чотири роки назад це стоїло, грубо говоря, тонна таких, будемо говорити, пластмасових поважок, десь до 10 тисяч стоїло. Як би там не було, але люди, це для багатьох людей сьогодні у Кобиляках, це, ну, будемо говорити, підтримка сенсу существування. А? От іменно, не життя, а существування, ну, будемо говорити, каже, виживає, як буде. На сьогоднішній день отака позиція. Тому перед нами зараз постала задача для всього. За рік ми потрібні, ми повинні витратити 20 мільйонів гривень. 20 мільйонів гривень за те, щоб вивезти це сміття у Комсомольськ. Горіший план. От і постала така ділема. Або дорога, або вода. Це не тільки по Сукиніці, це по всій громаді. Громада, що забув вам сказати, громада у нас на сьогодні, буде говорити, як говорив, 61, то ми четверті знизу по бюджету. Якщо, скажімо так, бо у нас, у Білика, на одну людину із бюджету припадає 7900, то у нас 2470. Це за 9 місяців було. Зараз трошки воно піднялося. І 2470. Тому я сьогоднішній день отут із вами. Тому я сьогодні намагаюся пояснити дещо як. Нам сьогодні приходиться вибирати, чи катати туди рослинні рештки, чи тут вирішувати і будувати ту саму дорогу, будувати водогін, будувати десь вдома. Сухинівка, я сказав, я ж для вас не відкрию Америку, але Сухинівка на сьогоднішній день саме гірше становище. Не набагато краще в нас становище в озерах після прогресивної, так сказати, технології обробітки землі. Там із чотирьох скважин, дві скважини добробут залишив запісоченими. Спеціалісти знають, що це, якщо порвали, ставлять мощні насоси, качають воду, викачують воду, будемо говорити, все, нема води, хрупнуло піску, забило, порвало фільтра, все, приїхали. Коли ми з цим зіткнулися, коли тільки я прийшов ще міським головою, там із 8 скважин, які були на території, у нас там працювало лише 6. Дві було запісочено. На сьогоднішній день ми повіднаходили, чи як відремонтували. Вони говорять, у нас зараз сьогодні 13 скважин і проблем у Кобиляка з водою нема. Якщо десь проливає, бо мережа, буде говорити, стара, то на сьогоднішній, хто де є з Кобилячем, можете заперечити, сказати, що не так, ну, поїхали в Кобиляка, вода є. Я хотів би, щоб так було і в тому. Сьогоднішні ваші, буде говорити, оті скважини, що попробивали, отак, тихаря каждий у себе пробив, качає, хто б до ваші приєднався, то десе. Вони, ви розумієте, ну це на сьогодні. Поки не приїхали, поки не вигідали, поки... Тобто я вам скажу, зараз на сьогоднішній день на екології буде говорити, так построєна буде говорити політика держави, що намагається, буде говорити, забрати останнє. Як приклади, я не говорю, тому яка громада, щоб ви без того, але приїхали до села. Обійшли кругом екологи, обійшли кругом світники, громаду на мільйон оштрафували і поїхали. Це також буде говорити в тій самій громаді, десь не висітиме фонар, де щось буде говорити, не відремонтовано буде, отак, отак, отак. На сьогоднішній день, по умислу чого, будемо говорити, я вмію наживати ворогів. Вмію, я кажу те, що думаю. Це, я повторюся, не
Не всім нравиться, та далеко не всім. Я скажу, чому у нас таке відношення до нас, чому у нас тільки в нас проблема з сміттям. І тільки, у Біликах нема такої проблеми. У Біликах, де, хто знає, буде говорити, ви їздили на автомобілі, і ви знаєте, що цукровий завод, а за ним був кирпичний завод. Так я вам скажу, що отам, де був кирпичний завод, зараз у центрі Біликів звозять сміття з усієї громади. І жуки везуть з Рубанів, Шапок, Фрунзе, везуть і сипять. І все нормально. Ніхто нічого. Розумієте? У нас наскільки, сьогодні будемо говорити, як приклад, я беру і в кожному нас уяві, те, що, ну, возьмемо Ганжівку, возьмемо оце, що тут було, як оце звалище, так це повинно диміти, горіти в нас. З каністрами бігали, підпалювали для того, щоб закрити на, буде говорити, Покровська, правда. На Покровській вулиці закрити там, де була площадка. Сиділи тижнями, сиділи, гасили, виїжджали, РНС, будемо з Полтави приїжджали, ну, загасили, зараз немає. Отут, на оцій, ну, буде говорити, разів 15-20 пробували палити. Ми сторожуємо, ми будемо говорити, там люди, ну, ми молилися, як дощ, то це менше. То. А так, ми сторожуємо, сторожуємо той самий ліс, сторожуємо те саме світлозвалище. Тому от у нас всіх з вами, як звалище, то це величезна труба, яка стоїть високо, і дуже димить під кругом. І, звичайно, кульки, які літають. Які літають в круг села. На сьогоднішній день, вибачте мені, що на сьогоднішній день я покажу вам, може хто впізнає, може хто не впізнає. На сьогоднішній день, а хоч учора, отак виглядають ваші сміттєзвалища кругом села. Це ваше. Це не Кобиляцьке, і я до вас звертаю. Це не Кобиляк, я вам привезли накидати. Я скажу. Половина Кобиляк, а від селя дрова. Сюди мусора, сюди дрова. Ваші підприємці, а ви нам розказуєте. Шановні, якщо щось не так, кому щось не так, я розберусь, я не гордий. Я розберусь і поїду. А якщо ми не хочемо? Я ще раз кажу, я не гордий, я ніколи не питався нікому в душу плюнути і не хочу, щоб мені плювали. Я не для того сюди приїхав, щоб ви мені розказали, де мене носять, розумієте, і чому воно саме там. Тому я вам показую те, що тут. Те, що ми підготували, буде говорити, просили на весну домовитися, ще й бульдозери дам. Нема питань. Я кажу, хочете отак, хай все остається. Ну, так, то за Богу, хай відповідає. Я ще раз кажу, нема питань. Ми за дітей думаємо, ми що нашим дітям оставимо, що тут. А які ви мені, вибачте, будуть без обід? Без обід. Чи які? Я попросив, я не переживаю. Ще раз. Я буду говорити, а які діти, а хто прозорує дітей, подумав? Ми возимо дітей туди, все тут. А яку воду діти п'ють? А скільки із ваших, вибачте, ваших жителів, Сухинівки і Лісного, скільки возить сміття у Кобиляки? А скільки їх по дорозі кульками викидає? Давайте дивитися правді в очі. Я розумію, що сьогодні прийшли більшість, яку вчора обійшли, чи як оголосили, хто отримав свої 300 рублів і так далі. Ну, Олександр, що ви таки говорите, що це абсурд? Це 300 рублів давали, як ви говорите. Так, як вибори були, тоді давали. А ну підніміть руки в очі, дивіться, я вам дивлюся, кому я із вас дам. Опозорте мене, отак як можете. Кому я чи до вашого відома? Ми ж балакаємо за те, що... Ви за мене не голосували.
Так я не голосував, це точно. Я говорю за все село. Ну, Сухинівка за вас частково голосував. Я пам'ятаю, що лише 35 голосів Копелець набрав по Сухинівській сільській. Це нормально. Але коли того, нормально не набрав. Вибори всі одні показали, ще й другі покажуть. На сьогоднішній день грошей десь взяти нема. Якщо ми сьогодні вивеземо усе у річній плавні, 20 мільйонів випаде з нашого бюджету. Це випаде тільки, не тільки дорога, це випаде частина зарплати, це випаде підвоз дітей. Коротше, все те, щоб то, щоб забезпечити життя, буде жити діяльність села і міста. На сьогоднішній день це сміттєпереробний завод нового покоління. Як ви бачите, труби нема. Ось одні витяжки і сторону, дивите, де бачите. Люди добрі, 3 хвилини терпіння, я завершую, будь ласка. Нове покоління – це сміттєпереробний завод. Багато із вас чули, що таке каліфорнійські черв'яки, да, переробляють. А це на мікробах. Це на мікробах, воно переробляється, не дивить нічого, і крім того, ще виробляють енергію. На сьогоднішній чому принципі, я вважаю, в чому наша зацікавленість в тому, це німецький. Вартість цього заводу становить 9 мільйонів євро. Із них, шановні ми, наша, будемо говорити, дольова участь – це земельна ділянка. Де на тому привезуть модуля, розумієте, що це вагончики привезуть, під свої ділянки один з одним, і ось воно повинно запрацювати. Нема питань. Не так, ми не тут. Лучшого місця, відверто кажу по тому, 3,5 кілометри, то кажуть, 4 до АБЗ. 4. По закону мінімум 1 кілометр до населеного пункту. Це все, чим ми рискуємо. Все цей завод, якщо буде говорити, то цей завод буде огорожений парканом, єврозабором у 4 плаші. Не літати вузькі. Для чого ми на сьогоднішній день намагаємося, будемо говорити, залучити цю інвестицію, залучити тут, для чого ми це робимо? У нас буде говорити, надія те в тому, що оті 80% рослин, вони це для цього заводу сировина. Цей завод сам працює на органіці. Не на хімії, не на кульочках, не на тому. Кульочки перероблятиметься, і ми запланували, ми вже заключили договір із горішнього плану, хоч так він буде потрібен. Ми заключили договір, що ми оці кульки переробляємо закон. Отут на тому плануємо, в крайньому випадку, де залишились приміщення Чиніна, ми викупляємо цю ділянку. Ми викупляємо цю ділянку, це буде ділянка, будемо говорити, власністю водоканалу. А яку ділянку вивезти? Дивіться, син. Як ще? Асфальтобетонний завод? Але ми викупляємо цю ділянку. Ми викупляємо ділянку, чому, будемо говорити, я тут пояснюю вам, чому тут нам до цієї ділянки треба там, де зберігатиметься іменно це листя, оці гілочки, оці, будемо говорити, ялинки, картоплиня і так далі. Далі. Сама ділянка буде самого цього заводу 2 гектари. 2 гектари – це якраз та ділянка, що вчинить. Без того не буде. Я не агітую, може признати, що і агітую, але нікого не вимагаю і до коліна не намагаюся нахилити, що іменно так зараз давати. І повірте, я не спав сьогодні. Буде говорити, чуйка працює, і я не так, не наскільки надіявся, не наскільки наїжджу, щоб це приїхав і друг нам всі отак. Так не було. Але я хочу, щоб ви подумали. Подумали, бо багато більшість тільки ще вас прийде, а ми не зможемо вам допомогти.
а багато буде. Сьогодні вода сіла у цьому, да? Де було болото, там води немає, де то не буде говорити. А завтра вона може зовсім ісчезнути. Хто? Хто? Почені, добре? Почені. Хто? Яка компанія? Який депутат? Чи міський голова? Чи голова ОДА? Чи як це сказати? Дослідив ландшафт, на яким знаходився асфальтний завод. І як він там опинився, і на чиїй він території, і хто його переадресував куди. Підуть, я докажу. Ландшафт. Хто займався ландшафтом? Наше село Лісне, наше село Сухинівка, наш інтернат державного значення, нервологічний, до Лісного, від асфальтного заводу, це я вам кажу, тому що я його сходив своїми ногами і з'їздив комбайном, трактором і так далі. Від асфальтного заводу, прямо від асфальтного заводу, до села Лісного 800 метрів напрямик, до Гайового 800 метрів напрямик. Перемога Красна і Сухинівка, тут трошки далі напрямик. Тепер, самий ландшафт, що собою уявляє ландшафт, який окружає Лісне, Сухинівку і так далі, оце ж уходив АБЗ. Болота. Болота відділяють, якщо ви знаєте, Корбули і таблицю Менділєєва, металом. Як тільки сонечко піднімається, це тобто в нас, в нашому регіоні, Лісне, Сухинівка, і оця Комарівка туди і так далі, до Кобеня, це болота, болотиця, виділяється металон, який не дає нам дихати. А це не висок, питання мені. Ні, я розкажу, щоб ви дали відповідь. Я дам. Тепер що? Виділяє, ми нюхаємо. До того розрішили і нас обдурили, як ви казали, цитірую, обіцянки, це цетянки. Коли давали ми оту територію під АБЗ, це хтось колгосп, жовтнева земля, скажучи зло, рік і так далі, і на якому, де воно ділося. Наділили, курили, труба возили і так далі. Обіцяли, що зроблять асфальт. В Лісному, до Лісного, в Сухинівці, всі вулиці і так далі. Ніхто їх не зробив. А що зробили, скажу? Бестренько, поза всіми і поза все, виготовили документ. Чия автотериторія зараз? Я маю в виду, ота два гектари. Ви мені дасте відповісти? Ні, так я розповідаю. Те, що ви Радянського Союзу, я все зрозумів. Ні, це виступ, шановний. Державна земля, державна земля. У вас ось тут ваші бувші керівники, землепорядники. Так, я правильно кажу? Це земельна ділянка. Це не Сухинівської сільської ради. Вона до сих пор земельна ділянка державна. І лише при тому, якщо ми викупимо приміщення, будемо говорити договір, винесені договори, а державний акт на постійне користування, який виділений ще на МТСУ-8, він втратить свою силу. Ця земля перейде в комунальну власність Кобиляцької міської громади. Відносно ландшафту, відносно вивчення. Коли готували, ви можете знати, виконував, будемо говорити, проєктні роботи, якщо десь є Полтавський строїтельний інститут, як він зараз називається, точно не скажу. Вони готували все, і саме оця ділянка, згідно у тих самих, саме найкращих підходів, робили, будемо говорити, в планах по цій програмі, одна єдина ділянка на весь Кобиляцький район. Білому домі нашому. Ви маєте, що це в тому приміщенні сміття сипати, де адміністрація була, так? Ні. А ви привезли нам у двір. Тепер кажу, де те місто. І де не один рік
була Каміла Шевченко. Був за... Це ж не Бобрик. Каташкову показував. На сьогодні поїду і покажу. І так ви туди, ви в Горішні Плавні сказали. А чого ви за Лучками каньйон який? Там дна нема. І скільки гектарів там? Там 20 етажів буде. Там який лошадний парк? Морська орка. А це на тій стороні. Державного значення Лучківський там. Значить, той парк, ви там були, я там лично був і не один раз. І знаю там і ні. Оце питання. Ото ваше хоч наше спасіння. Кобиляки будуть чисті, і оці всі громади будуть чисті. Ото й каньйон. 29 кілометрів туди. Через Кобиляки, поворот за перегонькою на Лучки. І ви там. Управо повернули 150 метрів, їхали в поле і в каньйон впали, в якому нема дна пошті. Та це ж у річку забіг. Яку річку? Він закритий. Каньйон закритий. Товариші, я вас покажу. Будь ласка, подивіться. Значить, я хотів би вас запитати, мене цікавить по заводу. Ви розумієте, що його построїть Кобилякська громада? Ну, фактично не може. І за скільки років? За скільки років, то що кажуть, 2 роки, це просто нереально. По-друге, в мене друге ще таке питання до першого. А чого ми не бачимо самого заводу, а бачимо Google картинки? Ну я зараз вам створю такі самі Google картинки. Вони презентували, от я був 25 числа, я, наприклад, там навіть не побачив, ну нічого із реального. Чого воно так? Що ви маєте? Ну, я маю на увазі оті картинки, які вони демонстрували. То називається Google картинки. Забиваєте в Google і вам такі картинки. Анімаційна машина, анімаційне все, там же нічого нема. Чого така скритність? Вони війшли в так багато громад і ноль. Ну не видно, що це завод. От покажіть його повністю, де видно, що це завод, де профітна. Ви ж чули, вони пропонують створити делегацію і їхати подивитися. Артур Йосипович, ви подивіться, це вже не картинка. Якщо ви забагати, я оце, ставлю 2 годинки дивити. Ну я побачив, що вони презентували. Ну якщо вони презентують оце, ну це щось не то. Я просто знаю, як вони зайшли в Козейщину, як вони, наприклад, беруть там землі, а насправді там про завод даже мова не було. Це в Германії. Це завод. На сьогоднішній день по Полтавській області 16 проєктів. Для нас. Я маю в виду, буде першому, хто перший буде. Давайте друге. Там десь построять, ми подивимося. Може я завершу? Я ще раз повторюся те, що я сказав. Так, те, що я сказав спочатку, я повторюсь, будь ласка. Я не приїхав вас ламати до коліна, не приїхав уговорювати. Я приїхав вам об'яснити ситуацію. От просто. І все. Вирішувати вам. Проти. Нема питань. Наша, будемо говорити, зацікавленість у цьому, щоб отримати цей завод безкоштовно. Безкоштовно. Створюється, якщо при умові, то створюється спільне підприємство, де 30% наших, їхній директор, наш наступний директор. Але для цього ми повинні дати землі і виділити, будемо говорити, до 10 мільйонів на оце все производство. Моя на документація, на все. Моя зацікавленість в тому, як міського голови, в тому, що перші люди чи перші громаді, перші хто, ну ви розумієте, для того, щоб пішов проєкт, є зацікавленість виділення дорожчі. Я про це багато простими київлянами. Їм просто дадуть. Мені будемо говорити з неділі, що вже повинно прийти, повинні бути, прийшли вже документи, договір, щоб ми розглядали, що потім я особисто сторонник того і намагаюся це зробити, щоб ми з громади взагалі купіття не стихнули. Розумієте? А так як вони поставлять,
Первому це може вдатися. Уже як війде все, піде нашатувати, прибудуть буде. Чого? Ви за скільки років? Безобіть. Нічого не робили те время. Ну нічого не робили. Ви знаєте, закрилася гадівка. Безобіть. Тоді біля їхали на ПТУ, їхали до полігону. Мусорка загарала, це примінена вода, закривалася. Ну люди добрі, ви ж там усі депутати. Всі в місті керували. Чого нічого не робили? На сьогоднішній день, я не знаю, що там, я не був на сесії, те, що приїжджав той дядько Вітіляв. Германії, чи хто там розказував, не знаю. Я одне сказав, я вам те время задав вопрос, і сьогодні ще десь запитаю. Одне питання. Ви як думали зробити тут навіть мусорку, тут біля везе? Стратегічно, люди добрі, я кажу, що на сьогоднішній день стратегічно тут саме місто, те, що можна під'їхати в любе время дня і ночі, висипати мусор. Так, да, стратегічно. Зробити це саме лучше варіант, більше нема ніде. Там затривають машини, всі затривали там мусорки. Це робиться. Просто за те, що ви за скільки років. Без обіди, ну в глаза кажуть. Ну просто за те, що як ви могли, щоб ви знали наперед, що ви стали головою. От, нічого не прийняли. Просто ви вирішили, отак буде. А цього не буде. Чого не може бути? Я за ті свалки, за ті навіть мусорки. Та люди добрі, перебирайте в Кобилях, ви живете з Кобилях, ви ж там живете. Ви живете в Кобилях, ви ж голова це. Насамперед, люди добрі, перебирайте той мусор. Що мусор є, я дав. Ви мене запитання тоді дали, мені задали зайву. Куди ж ти мусор дівати? Я мусор дівати, в мене спалюється все. Я одне ж буду зробити, ще з катами перепалити. Як не будуть ті, що зібрати район, і з катами котельну зробити, щоб кати перепалити. Ну люди добрі, можете таке зробити, від цього починати, сказати. Не в тому, що мусор буде висипати свалку. Ну зробити не то, що доріжки до Ворська оце згорнули ми і зробили. Ні. Може я не прав. Поставте то. Кобиляки, моя піляка. Люди добрі. Ви берете, ми беремо. Я Сукинівський теж до нашої громади. Хочу сказати так само. Ну не вивезіть оту ліс. Не можете ви той пластик перепалити вдома. Ну не везіть ви його в ліс. Так само так вдома. Ну беріть кобиляк, ну пластик десь одягне. Люди на цьому, це речам почав на сьогоднішній день, кому я не прав. Я був за речам. Ви завершили чи ні? А? Ви завершили? Ні, я вам хочу сказати. Можете відчу, ви вже скинули один рух. Ну чого ви почали, оце ще придавило нас. Ви вже давно це знали. Бюджет можна було зразу робити. Люди добрі, збирати отак усіх, не тільки нас, тут Україні, а в районі. Куди ми можемо цей мусор, що ми можемо для нього зробити, з чого починати треба було. А не то, що ви сьогодні нам нікуди його діти. Бо річні плани завтра нам не дадуть, куди висипати. Бо річні плани нам завтра скажуть ні. І все, то що мусор згорнули контейнер і вивезли. А нічого не зробили. З цього треба починати, а не з того, що... Я можу відповідати? Так. Да. Спасибі. Відносно того, що я сидів, нічого не робив. Я не кажу, що не робили. Ну, кажу, що не робили. Ви не можете не робили Сухинів. Ви не можете судити. Але 70% Кобиляк проголосували за Кобильця, і Кобилець виграв 430 найвищого свого. Не проти, що вони молодці. Ні, не за те. Не за те, що ви на мене обіду. Ні, просто за те, що вас вибрав. Можна я завершу? За те, що я буду... Ви розумієте, на сьогоднішній день, да? Поки ми розбиралися, поки ми тузалися з опозицією, поки ми там такі імпічменти організовували, так далі, ми півгоду втратили. Після цього на Ландовську почали тільки працювати знову. По відношенню до Сухинів, я у вас. А що буду, то я не буду. Буду тянути. Мої плани, ви все, я прийшов. Нас заплановано. Я прийшов сюди до вас, вам пояснити, що за те, що ви планували, бо через це все може не вийтись нічого. Все. Я вам прийшов пояснювати. А те, що буде говорити... що там робив, не робив, нічого. Я не запитав вас, слово не дію. А те, що прийшов, знаєте, то дай Бог мені здоров'я, що дай, то я піду на третій.
Якщо вважаєте, що хтось вважає, хоче, будь ласка, помиряйтеся, допустимо, з того. Можливо, я програю. Я так думаю. Можливо, моє здоров'я адекватне. Повірте, це теж усі всі похотенькі, це все. Коли я людина так страхує. Дайте я завершу. Коли намагаюся зробити і пояснити, що на мою, як міську голови, думку, отак краще, коли воно все не сприймається, ну раді Бога, люди виходять, господарі своєго життя. І я намагаюся зробити краще, от я вам просто скажу, будемо ми з вами, от напрівали душу Копецевича, тому хто з ними приїхав, хто ж без обидва, не так. Я знявся і пішов, я не говорю. Я був, щоб ви знали, що коли тільки став робити, я був у Кунівці. У Гаджук вже не їздив, там так насолили папір'я діки, що туди не поїхалися. Я усі села об'їхав, усі попитався організувати. Попитався організувати, але закон вже на території міста не можу. От просто я вам кажу те, що я не сидів і не лежав. Ні, Сан-Сан, я не чув вас, обіді не чув вас. Скажіть тобі, будь ласка. Просто, будь ласка, ще питання, що це? Мене. Ну, це зробили, раді Бога. Ви знаєте, як до бабця. А ви нас зовут. Багато ми балакали про бюджети, про все, все хорошо. Але мені обличчя і було. Ні, зігую. Була на сільській раді. Поступала і надходження там, ну, налоги платили нам. Ми у ті гроші бачили, ось гарний клуб нам отримали, сільську раду зробили, все. Я не впевнений, що тепер метрі поступав, ну ми грошей ніяких не бачимо. Ніхто нічого. Ні дороги, нічого. Де вони ділися? Де вони? Що нам від того? На що нам така реформа тоді? На що вона нам взагалі? А чого ви не розмущалися рік назад? Я розмущався рік назад. І що? І нічого. А, спасибо. Я ж не пишу закони, чоловіче добре, я їх виконую. Правильно. Ви тепер грозитеся, що ви нам скважини позакриваєте? Ні, боронь Боже, це щось у вас є. Спасибо вам. От про Артур Йосиф вже дасть вам прокрутити, подивитися. Ви могли скластися, забрати з пенсії по 100 рублів, і пробурити тут собі ту скважину і зробити ту воду. Ми могли громаду зробити. А так ми не бачимо, ні грошей не бачимо, ні допомоги. Ми біля горсовета там збиралися, казали вам, за трубу. Ні, ми постараємося відмінити, це не за те. Та так воно так, деруть шкуру, деруть, коли вона кончиться. Наскільки є час? Вже не відповідно. Ні, ну де наскільки? Ви, я ще раз вам скажу, що наскільки я пам'ятаю, поправте мене, Ігор Борисович, пам'ятаю, а хто затіяв у вас про вас? А ну тихо. Прилятишку перерізали, і я знаю, хто. А от собі дайте відповідь, хто перві сходки провозив, хто проводив, буде говорити, що багатство. От, ну згадайте, я просто кажу, це вам відповідь на те, що пролежав, що тут, а те, що до вас літочку перерізали, ну це ж таке. Діло не в тому, що ваші заслуги не знали. Де наші гроші були? Які гроші, де? Ну, ось, год назад, чи поки ми не вступили, до кабеля нас не приєднали. У нас, що це робило за цей рік? Тепер нема нічого, нема, людина мре, на кладбищі нікому нікого прочитати. Що ти, на що там, на що там така ребіта? Це вже, ви ще мене обвиніть у тому, що води в нас нема, і що африканці його побіжають. Ви нам гарно розказали про бюджети, про все. А що нам від того? Ну що нам? Ну от ви тепер музику. Так ви сказали, завод постройте, воду проведіть, а тоді музику всити. О, пожалуйста. Люди добрі, є сімова, яку поставили передо мною, як перед міським головою. Я вам розказав, яке положення. Будь ласка, текать можна, можна возмущатися. Я вам розказав те, що є насправді. У нас один, чи більше два виходи. Ви говорите за тому, ви коли-небудь підсчитували, скільки, за, що ми дітей не знаємо?
От просто, щоб усі розуміли. Ну, там оце наші домашні. Батьки наші. Пан Миколаївич, як стара була. І вони взагалі обіцяв, що ви знаєте. Наші дітей. У нас дорога, ви якби поїздили літом, ви б побачили, що в нас за дорога. А зараз ви нас, виходить, шантажуєте якоюсь дорогою, води не буде, та їй так не буде. Буде срача там і більше нічого не буде. На дорогу можна бусар висипати до Сухинівки, не треба, є якраз проблема. Ну так, як нас дорога буде, треба бусаром засипати і щоб не було зовсім. Де ви побачили мій бусар? Ні, ну поки нема. Скажіть, мій бусар, де ви побачили? Ви не побачили, що я привезу до сміття? Так ви не розповідаєте зараз. Я вибачу, що вибачу бусаром. Дорогу, не робите це. Артур Йосипович, спеціально для вас, ще раз повторюся. І у мене вже свідки є. Я говорю, що з агентством місцевих доріг, вони виділили в минулому році 4 мільйона, 3 мільйона 900, і ми виділили 5 мільйонів. Я таке говорив? Говорить, що це співпраця, що це меморандум заключений. Ну, що ви перекручуєте? А при чому тут сміття до цього? Я питаю, що ви перекручуєте? Я не перекрутив нічого. При чому тут сміття? Ви нам дороги, наприклад, ніякої навіть не полатали. Так само і оця вода, це є фікція того, що воду насправді веде ваша політична партія, в якій ви состоїте, а не ви особисто і не міська ваша рада. І не розказуйте це нікому, тому що це є фікція. І я вам зараз просто за 5 секунд в інтернеті знайду, де я знайшов, бо це було 3 дні назад, що це веде політична партія «Довіра». Ще повторю, це я казав. Спасибі, що депутат Кулініч, з яким я неодноразово зустрічався. А він перший лицо цієї партії. І депутат Кулініч виділив гроші. Говори. Тому не перекручуйте чи ворот на вибори. Що партія може? Останнє питання, добро? Ви мені не відповіли, чому ви не можете наладити сортування сміття в кубинках? Поки що. Поки що знаєте на все. Якщо ви уважно слухали, ще раз кажу, якщо ви уважно слухали, я говорив, що оцей завод якраз 2 гектари. Це якраз та ділянка, яку ми викупляємо у Чиніна. На сьогоднішній день це державна земля. І потім після викупу тих приміщень вона стане власністю комунхоза. Водоканалплюс. Саме там ми плануємо. Оту саму переборку. Оте саме все нам потрібна площадка для того, щоб перебирати. У сміттєвозі. У контейнері не перебереш. Саме для того, я казав, що 80% рослинності, і повірте, це я наперед кажу тих, звинуватити нас у тому, що ми привезли сюди сміття, ви не зможете, бо туди попаде тільки рослини. Все осельне сміття, вже на сьогоднішній день вивчається, як робити оці преси, як це все. Все осельне сміття перероблятиметься кудакове, перероблятиметься, я не знаю, може, хто з вас буде чи не буде. Отам будемо говорити для того. Решта вивозитиметься, я повторю, що ми спеціально це включили, решта вивозитиметься на комсомольці. Питання є? Але для цього, щоб організувати, потрібна ділянка. Продовження мого питання. Ви кажете, ми плануємо, але вже завтра, післязавтра, вже треба якось щось, може більше отих, ви кажете, будакових будок поставити, може ще їх десь закупити, щоб більше люди, тому що людина є людина. А це мені, як он до того бахайте, то я ось тут кину на общу кучу. От. Може більше батьків, може якось людей там найняти, чи я не знаю. Це треба якось вважати над цим. І щоб найменше було возити на горішні плавні. Поки що, якщо воно таке дороге. Я сьогодні через те тут, через те, що я думаю. Я думаю, хочу його зробити. Якщо на сьогоднішній день вашої волі нема, щоб там на тому самому піску, де Петровича родило, отаке завдяння.
по 49 днів давало. Я огорнув по освіті, ви розумієте? І розказувати мені, що на піску щось родило. Чому ваше добре? Чого від них і відказалися? Що ви кажете, що на земля? Говорить ще раз, шановні люди, будемо забирати. Будемо забирати. Перш за все, я повторюся, що я нікого не хотів образити, принизити. Не хотів. Якщо комусь щось не сподобалось, це таке це життя, і мені багато чого не сподобалось. Дай Бог усім здоров'я, що все в тому. Воля ваша. Я, щоб ви знали мої наміри, я цього не скриваю. Я організую обхід усіх людей, щоб знати настояще. А на відео це знять можна буде, оцей я ваш обхід? Або це буде скритий обхід? Так. А хто буде? Олександр Олександрович, а хто буде обходити? Говнянський? Або хто? Апреса зобов'язаний, ну то це ж не може бути такого. От я хотів би це побачити, тому що я знаю, ви собираєтесь туди вести, але будемо чергувати. Я нікого не лякаю. Будемо чергувати, ми не дамо вам повезти. Ви... Даже якщо не жителі, нас хватить і 5 чоловік. Шановний, ну. Я поправно сказав. Ну скажіть, я знаю, хто ви ну, і що. Я зрозумів вас. Розумію? Так, зрозумів вас. І ви ще постарайтеся мене зробити. Та вас ніхто й не лякає. Я... Де ви таке почули? Дуже треба постаратися. Але про я кажу те, що я... Якби я думав, тільки я робив. Давайте ми з вами... Як, не перебивайте. Якби я думав, тільки я робив, я б тут його не казав. Я б тайком би людей розіслав. Та ви ж так і робите. Ви так само привезли сміття тайком. Виберемо когось із громади, який усі довіряють. Тільки не ті люди, які працюють у вас. Ви можете слідом ходити, але не перебивати, не втручатися. Дозна буде знати на мультику. Дозна буде знати думка всього села. А не двох-трьох чоловік, опять же я вам скажу. Почекайте, яких двох ви посчитайте хоч? Опять проплачені. Опять проплачені? У вас то політичне замовлення, то проплачені. Він ви хоч не говоріть такого, чесно кажучи, на телебаченні. Ну так ви кажете, проплачені. Зібралися. Ви сказали, зібрались проплачені. Ні, ну ви ж так сказали. Проче, ми двоє. Нема питань? Нема питань. Всього хорошого, дай Бог здоров'я. І що ніщо?